Я тут знайшла таку цікаву фішечку і вирішила з вами поділитися. Навіть дві такі фішечки. Значить, перша, заходимо в презентацію, вибираємо, наприклад, перше, що в нас є, якусь презентацію, взяли всі 9 сторіночок. От, і нам потрібно так скролити вниз, так? А якщо ми натиснемо на цю маленьку стрілочку внизу екрану, то ми зможемо переключатись отак між слайдами. Так набагато зручніше. Це такий варіант більш новіший інтерфейс, а без цієї стрілочки то такий олдскульний. От, той варіант, який був, мабуть, рік тому чи 1,5 роки тому. Це перша фішечка. Зручність інтерфейсу, називаємо її так. І друга фішечка це ресайз презентації у веб-сайт. От, припустимо, що ви зробили прикольну презентацію, там про себе щось розказуєте, да? Чи є у вас якийсь дизайн з презентації, що вам подобається, і ви хочете на основі цієї презентації зробити, використовувавши цей стиль, там, ці дані, розробити свій сайт. Ви заходите в ресайз. І пишете тут слово «вебсайт», або якщо у вас є, тут вибираєте із списку і нажимаєте або «ресайз», або копіюєте і робите «ресайз». Я нажму одразу «ресайз». Так, і все, прибираємо цю стрілочку, і ми бачимо, що наш дизайн трансформувався у вебсайт нашої презентації. Це може бути корисно, якщо у вас вже є якийсь готовий дизайн, да, і ви вирішили, наприклад, зробити сторіночку для Інстаграму, LinkedIn Bio, типу такої. Бо ви хочете маленьке собі портфоліо зробити, чи вам потрібен якийсь лендинг, може, для клієнта. От. З'явилася ця фішка з ресайзом презентації саме в шаблон вебсайту. І з цього меню ви вже можете публікувати ваш дизайн публікувати як веб-сайт. Якщо у вас є тільки безкоштовна версія Canva, то ви можете користуватись безкоштовним доменом. А якщо у вас Pro аккаунт в Canva, то ви можете підкріпити свій домен, який у вас вже є десь придбаний, або придбати в Canva. Ось такі дві фішечки. Сподіваюсь, що вам було корисно. І якщо ви не знали про оцю от версію зі стрілочкою, поділіться в коментарях, напишіть мені, чи це було для вас нове, чи ви про це знали, щоб тільки я не знала. Буде дуже цікаво. Все, в мене все.